Что это вообще такое? Что мы наблюдаем сейчас в Беларуси? Це нова Білорусь. Вона з'явиться не за тиждень, не за місяць. Це процес буде такий, дуже непростий, але нова Білорусь є. От насправді, ти один з найдосвідченіших журналістів. От скажи, чесно, от в ефірі. От ти очікував те, що відбувається останні 3 тижні? От саме так? Нет. Честно говоря. Чесна відповідь, Да, правда? да. І я ж не жартую. Дуже багато з класних людей і класних експертів цього не очікували. Почти никто. Ну, тут Беларусь, она немножко, короче, ушла из нашей повестки дня, как бы, да, там, как такое болото было и было, да. Но вот единственное, мне Севгиль Мусаева сказала, редактор «Украинской правды», что она читала телеграм-каналы белорусские, на которые мы многие сейчас подписались, да, и говорит, я ожидала вот этого, потому что я чувствовал, что это происходит. Но я, честно говорю, не читал, не знал, не подозревал. У мене ж багато друзів. Я ж, не знаю, я, по-моєму, тобі розповідав чи ні, я ж на чверть білорус. У мене дід з села, який на межі Гомельщини і Чернігівщини. Таке Полісся, я ж Клімкін, навіть це ж білоруською звучить. Але якщо серйозно, у мене ж багато там хороших друзів і приятелів. Я останній раз за позицією в Вільнюсі зустрічався ще до карантину. І я насправді бачив потенціал. Я, чесно, як і ти, не знав, що це буде саме так. От така хвиля по 200-250 тисяч людей на вулицях Мінська. Але я реально очікував хвилю протесту, оскільки Лукашенко, як на мене, він зробив декілька фундаментальних помилок. По-перше, він хотів себе намалювати цифру, як у Путіна, умовно, 80%. Перебор. Ніхто не вірить. Тобто у Лукашенка є своя база, яка за нього не встане і не закладеться, але тим не менше, які 80%. Потім 26 років – це якось занадто. Занадто для кого? Це нам занадто, а диктаторам нормально. Є ж інші, які там трималися і більше, але тим не менше людей дуже достало. Разом з тим, те, що відбувається, це реально протест. Протест проти Лукашенка. Він не є таким, як Майдан, він не є ж антиросійський, він не є проти системи. Багато хто в Білорусі любить цю систему. Вона така постсоціалістична. От у нас ми скажемо, що у нас такий пострадянський менталітет, а вона постсоціалістична. Тому це протест проти Лукашенка. І якщо хочеш мій прогноз, він дуже простий. По-перше, як би не розвивалася ситуація в майбутньому, до статус-кво вона не повернеться. От після всіх цих протестів, після звірячої жорстокості, те, що відбувається на вулицях, навіть Нексту подивитися, але дуже багато каналів. І я ж кожен день з кимось розмовляю. До статус-кво ситуація не повернеться. Це 100%.